Це Дарина. Вона складає план на 2021 рік. А це Віка. Вона складає контент-план, щоб завоювати соцмережі. Олеся – майбутній Ван Гог. Зараз вона малює свої перші скетчі. Ділова школярка Аня складає план на кожен день, навіть під час літніх канікул. А Ніка просто обожнює дивитися фільми і писати на них рецензії. Зручний, компактний і бірюзовий. Заплануй своє життя гарно!